20 серпня в Україні відзначають День Ліні. Це свято не має на меті звеличувати ледерів та лінощі, а розповісти про те, що лінь має багато граней. Хобі, яке об'єднує всіх жителів планети, це нічого не робити. Майже кожен любить просто зупинитись і відпочити від навколишнього світу. Проте не потрібно вводити лінощі у звичку. Деколи треба полінуватися, але треба працювати. Аби мати на що засмагати, треба ходити і працювати. Лінь вважають одним із смертних гріхів. Психологи ж кажуть, що такої якості, як лінь, в апріорі не існує. Риси характеру, як лінощі, лінь не існує. Завжди є причини, чому людина має, не має бажання щось робити. Так? Це якась така своєрідна апатія, відсутність мотивації щось робити, тобто докладати якихось зусиль для того, щоб щось виконувати, принаймні встати зранку і щось робити. Коли здається, що я там лінивий, бо люблять дорослі такі ярлики, так би мовити, вішати, як правило, на дітей. Ну і потім, можливо, воно і йде з людиною. Навіть є діти, підлітки, які так приходять, кажуть, що я лінивий, самі так говорять, що він лінивий. Але, як правило, дитина, якщо їй не хочеться вранці вставати в школу, це ще не завжди означає, що вона лінива. Аби прожити це життя не дарма, потрібно рухатися та щось робити. Існує приказка, що лінь – двигун прогресу. Адже що тільки не вигадують люди, аби полегшити життя. Та чи вважають мукачівці, що лінуватися – це погано? Погано, скоріше всього погано. Лінуватися? Ні. Треба старатися щось робити, в движенні бути постійно. Я думаю, що погано. То, що якщо лінуватися постійно, то можна нічого не достигнути в житті. Інколи можна лінуватися, коли багато перепрацюєш. А так? Ми дізналися, чи ліняться мукачівці та чи борються з лінню. Погано. Чому? Бо лінь до доброго не доводить. Я не борюся з лінню. Коли вона приходить, треба полінуватися, потім встряхнутися і піти далі. День ліні – це чудовий привід відмовитись від роботи та трохи відпочити. Проте лінощі – це погана звичка, яку не потрібно у собі виробляти.